Телеканал КРТ представляє. До речі, дуже цікаве питання щодо саме от української мови. І ми ж розуміємо, що зараз при Порошенку прийняли дуже велику кількість абсолютно ідіотських законів щодо російської мови, щодо дискримінації російської мови, щодо квот на телебачення, радіо. І фактично я зараз, як ведучий, не можу з вами розмовляти російською мовою, тому що ліцензію відберуть від... до маразму, до абсурду. Такий же маразм, і я так розумію, на мистецтво перейшов, тому ну, що... Ну, щоб дорожка бігуща була, от закон, ну, уже все. Тобто, по закону, ви на російській мові, якщо ставите якийсь спектакль... Я буду до кінця тільки то на русском языке. Ті, титри якісь йдуть а на українські? А мені спрашиваю у людей, от будуть біжати титри, куди мені повісити? Наверх? Значит, вы будете их читать там, вы не будете смотреть вниз, вы не будете, ну что, слушать. Ну, для этого есть радио, слушайте тогда радио. Угу. Нет, это, вы знаете, Порошенко – это зло всего мира. И то, что они наделали, они самое страшное устроили нам войну в мозгах людей. Они научили нас ненависти. А что такое ненависть? Она порождает вторую ненависть. И человек умирает, то, о чем я говорила. Потому что не моря нас разделяют, правда же? И не горы. Захотели, прилетели, самолеты из Америки летают сюда. Так. Нас разделяет невежество, злость, неуважение друг к другу. А научись уважать другого человека, и тогда ты научишься уважать самого себя. И я считаю, что то, что сделал Порошенко и продолжает делать его команда, конечно, за большие деньги, все это продолжается. Это, знаете, есть плохое слово, но они отрыжка нашего общества. И пусть люди прочувствуют сейчас это слово и поймут, когда оно у них происходит, как после этого легко человеку. Так вот, поэтому человек должен сам очиститься и понять, Украина, мы сами без вас не справимся, ни русские театры, ни вот как сейчас мы говорим о мире, почему Россия должна весь мир помогать Донбассу, почему не нянька украинка, Украина помогает Донбассу. Ми повинні почати себе. Ні, тут дуже багато питань, тому що ми розуміємо, що, наприклад, чому пенсії не виплачують громадянам України, які живуть в Криму? Росія виплачує, а вони ні. Вони там так люди нуждаються, що платіть їм. А чому Америка тоді не платить Росію? Так пусть вони і платять. Тобто нонсенс якийсь. Приїжджав к нам этот, встречався, як його секретарь. Так, хто там не їздив? Хто до нас не їздив? З метрополії. Типа, да, мир умер, а продав нам опять жевеліни, оружие. От це називається мир на Донбас вернули, понимаете? Но Україні не нужно оружие, Україні нужен мир.